Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». 25 лютого Україна відзначає 110-річний ювілей з дня народження легендарного українського хореографа Павла Вірського. І в нас студії продовжувач його творчих ідей не менш відомий Мирослав Ванту, художній керівник національно заслуженого академічного ансамблю танців України імені Павла Вірського, хореограф, балетмейстер, професор, академік, герой України, народний артист України. Пане Мирославе, я вітаю вас у нашій студії. Щиро, ви особисто були знайомі з Павлом Вірським. Чи не страшно було від нього приймати після колектив, власне, після такої величної особистості, брати в свої руки танцювальний колектив? І яку тактику вами було обрано? Ви повністю унаслідували ідеї попередника колективу чи започаткували власне бачення? Дякую за запитання. Я повинен сказати, що кожен нормальний чоловік після Вірського працювати важко і було страшно. Мене запросили в 75-му році після смерті Павла Павловича зразу. Я відмовився, це відомий факт, всі знають, я відмовився категорично, хоч мене і возили в ЦК партії і говорили, що приймайте колектив і таке інше, але я відмовився. Але думку змінили через 5 років вже? Ні, я не змінив думку, але вийшло так, що коли я приїхав у 75-му році нашому першому секретарю доповів, що мене хочуть забрати в Київ, він каже, я як перший секретар, я не хочу, щоб ти їхав. Я тебе захищу, лишайся у Львові, все буде нормально. Я мав на увазі, що юність була завжди запрошена на всі урядові концерти, за кордон їздили, я був головним балетмейстером часто в Києві. Я, звичайно, не хотів загубити це, як молодий тоді ще балетмейстер, керівник. І він сказав, все буде гаразд. Ну, але пройшло 5 років. І він же мене запросив і каже, знаєш, Мирослав, тобі вже пора їхати в Київ. Ти себе тут переріс вже, тебе чекають, там таке інше. Я кажу, а як вас зрозуміти? Ви ж казали, що ви мене захистите, і ви не хочете, щоб я їхав в Київ? А тепер ви мене посилаєте. Він каже, ну я тобі можу чесно сказати. Позвонив Володимир Васильович Щербицький, мені особисто, і сказав, що ви там Вантуха ховаєте, пора йому вже в Київ. Ви не жалкуєте особисто про те, що круто змінили своє зараз, життя і зараз поїхали до Києва? Зараз відверто кажу ні, зараз ні. Але я пройшов дуже тяжке випробування в цьому колективі. І анонімки були на мене геть зовсім несправедливі. Ну, перша, скажімо, яку я запам'ятав найбільше, я її читав. Мене запросили в ЦК, мені дали прочитати і так далі. І ще треба було відповідати на це все. Я категорично відмовився писати якісь пояснення і так далі. Написали, що я бандерівич, що я націоналіст, що я... Це досить популярне знання в українському суспільстві, такі нині, поняття. Да, звичайно. Ну, а тоді, знаєте, як воно було, як відносилося. Ось, і ну, що я розмовляю на українській мові, мене не розуміють, ну, що я бездарний чоловік і таке інше. Ну, потім ще було кілька десятків, але я не звертав на це уваги і не відповідав ні на жодну. Тобто виходить, щоб ансамбль працював як ролекс, як годинник, як єдине ціле, має бути ну, таке відчуття і поваги, і любові до керівника. Ну, я знаю, що ви безперечно особисто досі ходите на репетиції, і ви не тільки присутні на репетиціях, ви показуєте, як потрібно це робити на сцені. Я кожен день вдягаю репетиційну форму, кожен день, і йду в балетний зал. А зранку я ще займаюся зарядкою, так би мовити, активно, нормально. Для мене питання праці, питання творчості – це моє життя. Мені здається, як не буде цього, то я не витримаю, скажімо, психологічно. Ну, я собі не уявляю життя без мистецтва. Я кожен божий день на роботі. У мене суботи, неділі немає. Ви мене можете знайти в будь-який час, і в суботу, і в неділю, і в свята. Навіть тоді, коли нікого там немає, а я там є. Тому що це питання мого життя, розумієте, питання моєї великої любові і шани до мистецтва, до культури свого народу. Безперечно, я митець, я повинен
знаєте, бути завжди в якійсь мірі попереду, хоч би на кілька кроків. Мистецтво повинно дивувати людей, мистецтво повинно знаходити дорогу до серця кожної людини, а творити – це не так просто. Мені цікава думка митця, от, власне, що закодовано в українському танці, який досвід сьогодні особливо важливо зберегти і передати поколінням? Ну, я вам скажу, пані Наталію, ви знаєте, ще на зорі моєї творчої праці, коли Вірський вперше дивився мої роботи у Львові в юності, це був 65-й рік. Коли він подивився і сказав, це ти сам робив? Я кажу, так, Павло, сам. А от я тобі скажу, працюй над культурою танцю, дорогенький. І я це запам'ятав на все життя. А культура танцю – це значить яскравість, це значить виразність, легкість, акторська майстерність, технічно. Це пластика, це зовнішня і внутрішня красота людини, духовність, одним словом, розумієте? І цього добити, це не тільки, це навіть інтервал між артистами. Той, хто знає, що це таке, то знає, яка праця за тим стоїть. І коли кожен Божий день очі в очі, 120 артистів балета, 30 музикантів, знаєте, і приходиш на репетицію, тим артистам щось треба давати, щоб вони вірили в тебе, і щоб вони, так би мовити, я по очах бачу. Якщо я роблю якийсь номер, постановку, я по очах бачу, чи їм це подобається, чи ні. А скільки потрібно часу, щоб новий номер створити на сцені, щоб синхронно актори виступали, танцюристи? Ну, створити номер можна, скажімо, і за тиждень, і за два тижні, якщо в тебе це все в мозку готове і таке інше. А репетиції – це, ну, весь час. Постійно, систематично треба репетиції проводити, тому що це люди живі, розумієте, і добитися оцієї чистоти, якою ми дивуємо цілий світ, вони ніяк не можуть зрозуміти, скажімо, за кордоном, як так можна танцювати, як так можна чисто, однаково, 100 чоловік, як один і, так, і таке інше. Це правда дивує, це такий зоровий ряд, який людина сприймає, знаєте, на око. І як вона бачить щось таке, що її здібне здивувати, тоді вона, звичайно, емоційно виражає свої, через аплодисменти свої, так би мовити, думки і свою симпатію і так далі. А для артиста найбільше, що в житті буває, це аплодисменти. Це культура. От коли ми за кордоном виступаємо, знаєте, і стоять континенти. І стоять і королеви, і перші особи, і таке інше. Я не буду перераховувати, їх у нас було дуже багато на концертах. То ясно, що є чим пишатися. Коли публіка в 5 тисяч, в 10 тисяч, і концертів 16 на місці, чи 32, як це в Буенос-Айресі було, чи там в Мехіко. Дивишся за кулісами і думаєш, Боже, яке щастя. Публіка відрізняється за кордонами в Україні? Я б сказав, ні. Мене це часто питають. Знаєте, колись так відрізнялися, бо вони не бачили такого за кордоном. Розумієте, коли ми виступаємо, то вони там вони не встидаються, вони і ногами топають, і кричать, і аплодують. Потім живий коридор організовують, коли артисти виходять, аплодують. Ясно, що приємно. Ну, але ж приємно, я вважаю, що це не мені аплодують. І чи коли аплодують культурі мого народу, Україні, моїй землі, державі, розумієте? Я вам чесно скажу, що дякуючи ансамблю Вірського, світ пізнав, що таке Україна. Про це пишуть журналісти всіх газет. У нас десь 3 чи 4 томи тих, значить, є рецензії і так далі. І Бог милував во ім'я Отця і Сина за 35 років, що я працюю, і Павло Павлович працював, жодної негативної статті не було. Навіть сумніву якогось маленького не було. Крім, так би мовити, захоплюючих, крім великих подяк, симпатій, нічого. І нам це приємно, звичайно. І газети,
і Нью-Йорк Таймс, Вашингтон, Пост, Ле Фігаро, японські всі пишуть. Коли ви виступаєте за кордоном, власне, європейці цікавляться ситуацією зараз на так. Україні? Зараз так. Цікавляться і, відверто кажучи, співчувають. Ну, ви знаєте, пані Наталю, кожна нормальна людина співчуває, коли така біда відбувається в 21 столітті, коли вчорашні брати і сестри, так би мовити, стріляють у нас і в дітей, і гинуть сотні і тисячі людей. За що? Мені відомий такий випадок, що ви недавно виступали у Польщі і Франції, і вас там українських танцівників зустрічали вигуками «Слава Україні». Безперечно, безперечно. Це от, це гасло, воно дійсно по всій Європі і по цілому світу. Правда, ну всюди ж є і наші люди, але більшість на концерти до нас приходять місцева публіка, так що тут не скажеш, що свої до своїх тільки. Я можу абсолютно об'єктивно сказати, що да, що світ хвилює і цікавить ситуацію зараз в нас. Ну, а кого ж вона не буде цікавити і не буде хвилювати? Розумієте, бо нині при всьому, при всій поінформованості, при всьому, так би мовити, тому, що люди вже багато чого знають, грамотні люди, вже здібні від, так би сказати, добро від зла відділити. Але оказується, бачите, оказується, якби колись мені сказали, що таке може бути, я б ніколи не повірив. Чого? Заради чого? Ну, от, власне, ви з концертами, з вашим ансамблем побували на сході України рік тому. Безперечно, безперечно. Як місцеве населення? Ви знаєте, скажу вам абсолютно чесно, і це бачили і артисти, повні зали, в такі тяжкі. І зараз навіть ми по Україні, буквально 16-го повернулися з гастролей по Україні, повні зали людей. І люди приходять, дякують, плачуть, знаєте, і дякують колективу і мистецтву нашого колективу за те, що ми приїхали, що те, бо хоч, знаєте, навіть в тяжкі часи духовність, вона ніколи не зникала з душі людини. Чи багаті це, чи не дуже, але обов'язково духовна культура кожного повинна бути присутня, тому що без духовної нації не буває. От дивіться, всі іммігранти, які по цілому світу розкидані, вони всі ж організовують колективи танцювальні, музичні, співочі, хорові і так далі. Тому не тільки ж хлібом єдиний, треба ж і духовну культуру. А духовна культура – це, ви знаєте, її не можна визначити, скажімо, от вона коштує стільки-то, чи вона важить стільки. Ні, вона безцінна. Вона або є, або немає. І слава Богу, в нашого народу є. Але це все треба зберігати. Всім оберігати і творити. І відомо, що звичаї, традиції, обряди, вони розвиваються тоді, коли і вони, так би мовити, існують в народі, тоді, коли вони розвиваються. А коли їх не розвивати, то воно мало-помало, знаєте, все затихає. Так і мистецтво, так і пісня наша, так і танець, так і слово, і музика. Я тим живу. Для мене не зрозуміло, що є ще такі люди, що, скажімо, не цінують культуру. Мені це дивно. Я вважаю в мистецтві не тільки продукт культурний, наш, український продукт, але загальна людська культура, вона повинна бути вищою. Той, хто пройшов школу ансамблю чи іншого колективу, повірте мені, що ці люди ніколи не будуть поганими. До речі, стосовно вашої школи, унікальність полягає вашого ансамблю в тому, що єдиний у світі ансамбль, який має не просто свою школу, а власну триступеневу систему освіти. Скільки потрібно сьогодні часу, щоб виховати справжнього професіонала, справжнього фахівця? Ну, мінімально 15 літ. Мінімально. Ну, от дивіться, у нас школа, яку ми створили з Валентиною Володимирівною. У нас вчаться приблизно 250-260 дітей зараз вчаться. З якого віку ви берете? З 6 років.
Ось, розумієте, і ці дітки, які проходять 10 років у наших стінах, ми їх вчимо не тільки танцювати, ми їх вчимо жити. Ми їх вчимо бути патріотами своєї справи, і своєї держави, і своєї країни. Розумієте, і потім Вірський ще створив студію, яка 52 роки існує. Але потрапити до такого вчителя досить складно. Це правда, що не всі бажаючі можуть потрапити в ту ж саму дитячу школу? Звичайно, пані Наталю, ми ж відбираємо по конкурсу. До речі, я хотів би похвалити вашу доньку Соломійку. Дружина мені сказала, що дуже талановита ваша донька і дуже мудре дитя. Так що ви зробили вибір правильний, що ви дали в школу до нас. Дуже вам дякую. А от цікавий той факт, чому, власне, жоден із ваших хореографів колективу, попри все те, що мають міжнародні нагороди, не берете участь там танцювальних талант-шоу, скажімо, в якості, наприклад, судді чи тренера? Я вам відповім, це не наше. Те, що робиться часом в нас, в Україні, і на екранах телебачення, я багато чого з цього не розумію. Я знаю одне, що ми повинні берегти материнський і батьківський поріг. Я умовно це кажу. Це значить знати, хто ми, звідки ми, і, звичайно, культуру свого народу підтримувати. А коли завіса залізна піднялася, коли хлинув потік за кордону, не все чисте, не все дуже достойне. Ми підтримуємо своє. Це не значить, що ми відмітаємо інше. Ні. Я всі мистецтва, всі жанри люблю, так як всі нації. Але найбільше люблю свою. Це закономірно. І коли ми дивимося всякий сурогат в плані лексики, в плані мистецького рівня виконавського, там перемішано все на світі, розумієте, і не розбереш, чиє воно. Ну, я то знаю, я в Америці був 11 разів, кожен раз по 3 місяці. Я навіть викладав в Філадельфії, в університеті хореографії лекції, майстер-класи. І не тільки там. І в Бразилії, і в Франції, і в Америці, всюди. Я захоплююся мистецтвом, якщо воно мене хвилює і цікавить, то я йому аплодую. А коли нема ні поезії, ні мелодії, ні виконавства, ну зато зірка. Розумієте, не кажи про себе, хай про тебе люди скажуть, який ти. От давай йди концерт, давай, і от ти побачиш. От скільки ансамбль Вірського виступає, де не виступає, 76 країн світу. І в багатьох по кільканадцять разів. І жодного місця пустого немає. Пане Мирославе, а не здається вам, що все-таки за кордоном виступаєте частіше, ніж в Україні? На жаль. Чому так? Це не тому, що ми не хочете. Тільки, так би мовити, дивимося за кордон і таке інше. Ми з великим задоволенням виступаємо в себе зараз. Мало. А чому? Тому що немає державної підтримки. У нас відсутня начисто гастрольно-концертна діяльність. І ніхто не займається цим. Скільки я раз говорив, звертався і до депутатів, і до міністерства, і керівників, міністрів, все. Бо це радянське. Ну який Укрконцерт радянський? Розумієте, так як спілки, національні спілки сьогодні, на яких тримається вся культура і мистецтво різних жанрів, кажуть, це радянське. Яке ж радянське, я створив спілку, вона стала національною за часів незалежності. Та ми тут, от я жив при радянській владі. Я ніколи не за неї не був і не буду. Але я ж повинен сказати, щось було там для культури приємлеме. Щось ні, більшості може і ні. Але щось як було хороше, то давайте на озброєння візьмемо. Та не називайте ви Укрконцерт, назвіть інакше, ну створіть. І зараз ніхто, от всі ми, керівники, всі колективи, всі самотужки робимо всі. Виступи, гастролі, чи тут, чи за кордоном. Слава Богу, появилися приватні імпресаріо у нас в країні. Приватні. Які
беруть колектив, квитки продають і за рахунок того виживають. І ясно платять нам гонорари. Нехай невеликі, але ми йдемо на це, тому що ми хочемо. Ми створені в 37-му році для збереження і розвитку української культури, українського танцю. І, звичайно, ми хочемо до свого народу їздити, бо, виходить, коли ми не приїжджаємо, народ відлучають від нас, а нас від народу. І коли ми їздимо по областях, знаєте, і я в кінці, скажімо, виходжу на сцену, приходять люди на коліна, встають. Во ім'я Господа, я ніколи взагалі нічого не обманюю і не добавлю. І приходять, і на коліна встають, дякують, плачуть, спасибі, що такий колектив є. Куди ви плануєте з гастролями по Україні? Ми були, значить, почали в Полтаві, потім Харків, потім Суми, потім Чернігів, потім Біла Церква. Зараз. Потім ми в травні місяці, в другій половині травня, виїжджаємо на західні області України. Тобто цього року у нас в планах є, що ми, так би мовити, своїми виступами в честь 110-ї річниці нашого організатора і фундатора Генія Вірського покриємо виступами всю Україну. До речі, до цієї дати ми підготували програму виключно з доробку Павла Вірського. Там жодних моїх танців не буде 25-го і інших, тільки постановки Вірського. Ось. А перше відділення будуть працювати колективи, кращі колективи України, професійні всі. Це Гуцульський ансамбль, це Козаки Поділля з Хмельницька, це з Одеси колектив «Чайка», як відомо, Вірський народився в Одесі. До речі, 25 числа на його будинку, там, де він народився в Одесі, відкривається меморіальна дошка. Тут я вже відкривав цю дошку років 20 тому назад, значить, то вона тут існує. Ну, ми, наш колектив, замовили народному художнику, скульптору, видатному Чепелику, його майстерні, його аспіранту, значить, пам'ятник Вірському, повний зріст. Ось, і вчора ми їздили, дивилися. На жаль, вони не встигають до 25 числа, а будемо робити презентацію 5 числа. Це в повний зріст, він буде стояти у нас в фойє. І всі, хто будуть приходити в ансамбль, Павло Вірський буде всіх зустрічати, і вони будуть вітатися з генієм української культури. Крім цього, ми створили, як спілка національна, створили конкурс імені Павла Вірського, найбільший в Україні, де приймає участь на першому турі 1200 колективів. Ну, порахуйте, якщо колективі мінімум 50, 80 і 100 чоловік, скільки людей займається українською хореографічною культурою. Хіба це не треба підтримувати? Да, війна, так скрутно, але треба підтримувати культуру. Зараз по Києву ходить вираз Черчилля, значить, який сказав, коли йому принесли, так би мовити, бюджет, і там не було на культуру нічого, то він сказав, а тоді задля чого ми воюємо? Як культури у нас немає, то у нас нічого немає. На жаль, в нас так не думають. Ну, будемо сподіватися, що ситуація... Надія вмирає останньою. Будемо сподіватися. Це адже ми всі справжні патріоти українців. Безперечно. Розумієте, якби я не бачив оцінки світу, нашої культури. От у нас кажуть, що от шаровари, там вишиванки. Ви бачите, я до вас приходжу не перший раз, я завжди приходжу вишиванки. Вона в мене не тільки на мені, але мені в душі це. Я з тим виріс з дитинства. І я ніколи не зраджу свою культуру, свою землю, свій народ і так далі. Бо я вихований так. І мене болить душа, чому понижують заробітні плати. В культурі,
в освіті, в медицині, а всім іншим підвищують. Я цього не розумію. Багатьох українців нині така проблема хвилює. Ну так якщо засучити рукави і затягнути паски, то я згоден. І ми згодні, тільки треба всім, не виборочно. Але дуже дякуємо вам за те, що ви робите для того, щоб зберегти, відтворити, передати наступним поколінням справжнє українське мистецтво. 25-го, ви побачите, буде повнісінький зал. Дякую за запрошення. Сподіваюся, цим скористаються і наші глядачі. І я глядачів запрошую. Мирослав Ванту, художній керівник національного заслуженого академічного ансамблю танців України імені Вірського, хореограф і балетмейстер, професор, академік, герой України, був гостем нашої студії. Дякую, що прийшли, дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.